Вітаю, шановні українці! Сьогодні 13 березня 2022 року, 9 година ранку, і ми розпочинаємо рух чергових гуманітарних маршрутів. Вчора, як ви пам'ятаєте, виїхала колона з гуманітарним вантажем з Запоріжжя до Маріуполя через Бердянськ. Вони зараз знаходяться в Бердянську, рухаються в напрямку Маріуполя, і я щиро сподіваюся, що вже ввечері буду звітувати про результат, який нам буде позитивний. Далі, коли ми говоримо про київський напрямок, то сьогодні з міста Бородянка Київської області в місто Житомир буде відправлено 25 автобусів для евакуації людей. Автобуси будуть відправлені з Пісківки в Бородянку. З села Світильня Київської області в напрямку міста Бровари, Світильна, Плоске, Гоголів, Красилівка, Квітневе, Бровари, автобуси для евакуації людей будуть відправлені по маршруту з міста Бровари. Із села Перемога Київської області в напрямку міста Київ. Перемога, Лук'янівка, Лукаші, Корніївка, Недра, Садове, Березань, Бориспіль, Київ. Автобуси для евакуації людей будуть відправлені по маршруту з міста Київ. З села Велика Димирка Київської області в напрямку міста Бровари. Автобуси для евакуації людей будуть відправлені по маршруту з міста Бровари. Луганська область. З міста Кремінна в місто Лиман. Точка збору з Бахмута. Автобуси для евакуації людей будуть відправлені по маршруту з міста Бахмут. З міста Рубіжне Луганської області в місто Слов'янськ Донецької області. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, Слав'янськ через Бахмут. З міста Попасна Луганської області в місто Слов'янськ Донецької області. Це Попасна, Бахмут, Слав'янськ. З селища Гірське Луганської області в місто Слов'янськ Донецької області. Гірське, Лисичанськ, Бахмут, Слав'янськ. Із міста Щастя Луганської області в місто Слав'янськ Донецької області, Щастя, Новоайдар, Северодонецьк, Лисичанськ, Слав'янськ. Хочу зазначити, що керівник ВЦА повідомив про те, що в Северодонецьку зараз тривають обстріли. Ми щиро сподіваємось, що обстріли стихнуть, режим припинення вогню буде дотримано і ми розпочнемо вчасну евакуацію людей. Ось основні маршрути, які будуть діяти сьогодні. Також хочу звернутися до людей, які через відчуття небезпеки за своє життя і здоров'я приймають рішення йти не через гуманітарні коридори, які відкриваються щодня і, на жаль, не можуть покрити всю територію і Київської області, і Луганської, і інших, звідки люди б хотіли покинути свої домівки, на жаль, зробити це швидко і безпечно для свого життя не вдається. Тому дуже прошу слухати інформацію, яку ми подаємо, і якщо є відкритий гуманітарний коридор, шукати через оповіщення, через людей, через групи, в яких ви є і в яких ви берете участь, інформацію щодо точок збору. Бо в інший спосіб це буде дуже небезпечно для вашого життя, для життя ваших дітей, ваших рідних та близьких. Я знову і знову загострюю увагу на тому, щоб Російська Федерація відпустила Олексія Данченко, працівника ДСНС, який супроводжував колону в погодженому гуманітарному маршруті у Білогородці. Зараз він знаходиться на території склозаводу в місті Гостомель. Ми вимагаємо відпустити Олексія Данченко. Ми домовились про цей гуманітарний маршрут, і він виконував свою роботу згідно домовленостей. Дякую всім. До зустрічі ввечері. Про результати відзвітую. Все буде Україна. Бережіть себе.